Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в програмі «Влада Сумчана» ми говоримо з директором департаменту комунікації та інформаційної політики Антоніною Кухан. Вітаю вас, Антоніно. Доброго дня. В нашій програмі. І сьогодні будемо говорити про ті напрямки, за які відповідає саме ваш підрозділ. На сесії 31 січня депутати ухвалили стратегію інтеркультурного розвитку нашого міста до 2025 року. Ваш підрозділ, який ви очолюєте, є одним з головних розробників цього документа, отже, є головним втілювачем. Ми вже колись говорили з вами взагалі, що таке інтеркультурність, але зараз хочеться почути, з чого все почалося, в принципі, і що саме зараз будете реалізовувати найпершим. Нагадаю, що цей документ, стратегія інтеркультурного розвитку міста, він новий не тільки для Сум, але і для України в цілому, бо Суми є після Мелітополя, Мелітополь також приймав таку стратегію, ми є другими, а за великим рахунком на цей період першими за тим терміном, який розрахований до 2025 року, ми є першим містом, яке прийняло подібний документ. Нагадаю, що 3 роки тому було підписано меморандум про вступ до інтеркультурної мережі. За той час разом із зарубіжними експертами була проведена тривала робота щодо виведення індексу інтеркультурності, проведення опитувальника щодо інтеркультурного громадянства. Тобто були підготовлені підготовчі такі етапи роботи, які лягли в основу, скажімо, вже ґрунтовного документу. Робоча група, яка працювала разом з нами, це громадська організація «Освіта впродовж життя», до якої входять провідні науковці нашого Сумського державного університету, сумські науковці, також практики, працювала над втіленням стратегії за 7 напрямками. Ми брали методичні рекомендації Ради Європи, які розроблені на цей час. До цих 7 напрямків увійшли, скажімо, бізнес та освіта, культура, громадські місця, спорт, безпека, комунікації, такі ключові напрямки, за якими потрібно впроваджувати ідеї інтеркультурності. Хочу сказати, що поняття навіть абсолютно нові навіть для депутатського корпусу, бо на Погоджувальній раді і на передвиконкомах мені задавали питання щодо культурних складових. Я пояснювала, що культурна складова є тільки частинкою інтеркультурного проєкту нашого, а загалом це інтеграція. Ми говоримо про інтеграцію людей різних національностей, різних національних меншин, різних релігій та віросповідань, інтеграція у міський простір. І ми будемо сприяти тому, щоб створити сприятливі умови для реалізації можливостей людей різних громадян, різних національностей, і для того, щоб використати це різноманіття як додатковий ресурс у розвитку нашого міста. Стратегія вже схвалена. Стратегія, що найближчим часом? Стратегія схвалена, шкода, але дійсно це був якраз кінець минулого року. Фінансування, яке до того ж досить таке обмежене в гуманітарних напрямках на наступний рік, поки що нас не балує фінансування, тому ми почнемо із тих напрямків, які не потребують фінансів. Це, скажімо, робота із навчальними закладами щодо інформування громадян, які прибувають до нас на навчання. Бо коли ми працювали, ми провели дуже багато фокус-груп із представниками різних країн, які у нас навчаються, а це 1300 громадян, яких приймають першокурсників наші навчальні заклади. В цілому протягом року навчається в Сумах понад 3000 громадян, які приїжджають до нас із різних країн. Вони говорили про недостатнє інформування, про культурне життя, скажімо, про можливості, які можуть надати там медичні заклади, про те, що неможливо використати медичне страхування. Тобто така складається ніби інформаційний вакуум, який треба розірвати, який треба поліпшити для того, щоб наповнити інформаційною базою громадян, яким повинно бути комфортно у нашій країні. Знову ж таки, ми не тільки створюємо комфортні умови, але і пояснюємо наші права та обов'язки, які розповсюджуються на людей, які навчаються у нас протягом 5 років за контрактом. Тобто ми пояснюємо і свої права та обов'язки. Є намітки щодо проведення, скажімо, днів Грузії у Сумах, бо 2 напрямки, я би зараз розмежувала 2 напрямки реалізації стратегії, це щодо роботи з національними меншинами, люди, які проживають у нас в Сумах тривалий час, створили тут родини, приїхали сюди, ну, скажімо, десятки років тому. Це національні меншини.
представники яких об'єднані і громадські організації. І інший напрямок – це представники студентства так різних країн, які приїжджають сюди на навчання. Почнемо роботу також із поліцією, оскільки питання безпеки, забезпечення безпечного функціонування вищих навчальних закладів, студентів, які перебувають тут, недопущення расової будь-якої іншої дискримінації – це також дуже важливе питання. Ми можемо вже стартувати, бо ми працювали тісно, коли розробляли стратегію, ми тісно працювали з представниками поліції. Вони в темі, вони розуміють свої завдання першочергові і ті завдання, які операційні цілі, завдання, які ми виписували в документі, вони були, звичайно, узгоджені і вони виходили ініціативно від представників поліції. Це і освітні програми для журналістів, для працівників освіти, для представників національних меншин. Це поліпшення інформаційної бази щодо отримання адміністративних послуг для представників національних меншин. Скажімо, наші роми, доволі таке чисельне представництво ромської общини, люди, які прагнуть, знову ж таки, реалізувати свої права та можливості, але в силу багатьох чинників вони не можуть цього зробити. І це також великий напрямок, який можемо вже зараз зробити, починаючи в першу чергу із освітніх програм. Торік уперше в Сумах відбувся конкурс проєктів у сфері розвитку громадянського суспільства. А ви особисто задоволені результатами цього конкурсу? І головна мета, для чого створювався цей конкурс і реалізація проєктів, що дасть місту і громаді міста? Проєкти були реалізовані в рамках програми підтримки розвитку громадянського суспільства в місті Сумах. І це був перший конкурс. Матеріали ми збирали, проєкти збирали із квітня місяця, потім термін продовжили, бо, знову ж таки, це було вперше. От багато таких новинок, які департамент запроваджував протягом року. І приємно, що старт відбувся, що це починання вже якось прижилося і знайшло підтримку. На конкурс подали проекти 12 громадських організацій, 8 громадських організацій, які подали 12 проєктів. Конкурс проходив у три етапи. Перше, це ми дивилися на відповідність. Конкурсна комісія дивилася на відповідність проєктів тим умовам, які висувалися перед ними. Потім наступний етап був це публічний захист, і потім уже виставлення рейтингових оцінок. Три проєкти, як я вже говорила і повторюсь з задоволенням і зараз, три проєкти, які спрямовані на розвиток лідерських якостей, на, знову ж таки, на підвищення громадянської освіти, на роботу з проектами, на управлінські процеси, передача навичок управлінських процесів у молоді, людям різних вікових груп, за великим рахунком, а також лідерських якостей. Вони взаємодоповнюють один одного. Це громадська організація «Освіта впродовж життя», громадська організація «Бюро арт» та «Арт хвиля», які подали свої проекти і набрали достатньо високу кількість у рейтинговій оцінці. Всі заявили про себе як про громадські організації, які бажають поліпшити середовище громадських активістів, скажімо так. Вартість проєктів коливається від 47 тисяч, найбільш вартісний, і 37 тисяч, і 15. Це ті кошти, які будуть виділені з бюджету, і частина коштів – це співфінансування, кошти, які забезпечують громадські організації. Знаєте, коли представляли громадські організації свої проєкти, вони дійсно захопливо розповідали про свої роботи, бо у когось вже були напрацювання, скажімо, і є результати такої роботи, є лідери, які вже сьогодні формують громадську думку, працюють із молоддю, беруть участь у громадському житті міста, в управлінських процесах, тобто є вже напрацювання. Один із проєктів присвячений вуличному мистецтву, тобто нанесенню муралів, і уже цей проєкт також працював із школами, з середовищем дітей, які інклюзивним середовищем. Тобто цей проєкт спрямований також на підняття самооцінки, на те, щоб навчити учасників проєкту вибудовувати громадське середовище, публічну сферу, наполягати на своїх думках, відстоювати свою думку. Ну, проєкти досить таки активні. І, знаєте, завтра вже Суми потребуватимуть саме такої активної громади, яка повинна формувати
політику, формувати нові підходи управлінські. І ми робимо велику справу, бо впровадження таких проєктів сприяє саме таким цілям. Досі залишається дуже популярним така форма взаємодії з владою – це петиції. Да? Раніше департамент комунікації вже ініціював ряд змін до положення про порядок подання електронних петицій, щоб зробити це більш доступним для сумчан, більш простішим зробити ці подання цих петицій. Чи все ж таки будуть затверджені найближчим часом ще якісь зміни, які, скажімо, зроблять цей момент співпраці між громадою і владою ще більш доступним? Хочу сказати, що петиції користуються надзвичайною популярністю в Сумах. За минулий рік, 2019, надійшло понад 600 петицій. 405 із них набирали рейтингову кількість балів, це 250 голосів. І 150 із них набрали необхідну кількість голосів. І було згідно з положенням, яке діє сьогодні у міській раді, реакцією міської влади на петицію може бути підготовка рішення на виконком, на сесію, або ж роз'яснення авторам петиції. Роз'яснення надаються в тому випадку, якщо вже виділені кошти на вирішення проблеми, якщо проблема вже вирішена або заплановано, скажімо, конкретні терміни вирішення того чи іншого питання. Від авторів надходили петиції різні за тематикою, здебільшого це ремонт доріг, питання громадського транспорту, благоустрою міста. На засіданні виконавчого комітету були винесені 17 проєктів, з них 8 були петиції підтримані. І на сесію міської ради було винесено 15 проєктів рішень, прийнято 7. Серед них, скажімо, такі найбільш резонансні, які дійсно були цікавими, були підтримані в досить короткі терміни громадою міста Суми. Це про відновлення роботи аеропорту, про ремонт 4-ї школи, про створення льодової арени. Ну, такі громістські проекти, але які на слуху, які цікавлять громаду, і хотілося б дійсно, хотілося б вирішення. Сесію було підтримано, але да, трішки меншого такого масштабу питання про заборону в місті Суми використання пластикових трубочок у кафе. Тобто, такі, до речі, дуже багато по екології зараз надходить пропозицій містян, які в досить короткі строки набирають 250 голосів. От, до речі, про те, як набирають голоси петиції, і хотілося б сказати у контексті змін до положення. Разом із громадськими активістами, з громадськими організаціями ми провели громадське обговорення в грудні, в січні, вже в січні цього року, щодо змін до положення про петиції. І стосуються вони, скажімо, скорочення термінів збору підписів. Ми говорили про те, що варто подумати, бо, скажімо, положенням і законодавством про звернення передбачено такий 45-денний термін. Сумчани пропонують зараз громадські організації активні, які є ініціаторами цих пропозицій, пропонують скоротити цей строк до 30 днів. Бо, ну, якби говорять так, що ті петиції, які резонансні, вони набирають голоси буквально там за лічені дні. Говорили в цих змінах про реєстрацію на порталі через банк ID. Сьогодні ми працюємо в системі, єдиній системі місцевих петицій, і наш сайт інтегрований до цієї системи. І реєстрація відбувається електронною поштою. Дуже багато було пропозицій щодо реєстрації за допомогою банку ID. Це виключить, скажімо, голосування ботів, бо такі випадки у нас спостерігаються. Була пропозиція також щодо того, щоб подавали петиції тільки члени територіальної громади. Зараз ми вже говоримо не тільки про Суми, а про об'єднану територіальну громаду. На сьогодні поки що не прийняті ці зміни. Подавати петицію можуть будь-хто, не тільки члени нашої територіальної громади. Ну і ряд інших пропозицій. Саме тому, що вони були спірні і неоднозначні, і що йшли в розріз з існуючим законодавством, ми вирішили взяти тайм-аут, і ініціатори, і міська рада подумати, зважити всі за і проти, і підготувати вже виважене рішення, щоб ми не порушували і громадянські права, і для того, щоб оптимізувати роботу петицій, для того, щоб люди бачили, що петиції приймаються прозоро, петиції – це дієвий механізм, інструмент для впливу громади на прийняття рішень для ефективного розвитку міста, знову ж таки.